Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні хочу вам показати, як варити курку, а точніше, як варити куряче філе. Тому що виявилося, за моїми дослідженнями і за моїми питаннями до вас, що у багатьох людей є нерозуміння, як це робити. Тоді давайте спробуємо це роз'яснити. Спочатку я беру холодну воду, переливаю її до кастрюлі. Далі я беру куряче філе. В цьому курячому філе існує два філе. Так зване мале філе, ось воно, і велике куряче філе. Ідея в тому, що тут майже немає жиру, ви знаєте, тут є лише волокна, і вони, їх треба приготувати. Ці волокна треба нагріти до температури 65 градусів, тоді їх можна буде вже споживати. Це називається той момент, коли білок почне коагулюватися, трішки розумних слів від Євгена. Це означає, що в принципі білочок або структура м'яса вона буде змінюватися, це означає, що вже можна його їсти. Для того, щоб зварити його, нам треба взяти холодну воду, яку я тільки що налив, сюди покласти велике філе, мале філе, додати солі, додати лаврушку або будь-які інші спеції, які ви хочете, і поставити на вогонь і варити хвилин 15-20 до того моменту, як вода закипить, воно все покипить 3-5 хвилин і все, філе буде готове. Єдине питання, з яким ми стикаємось, це як зробити так, щоб філе не було сухим. І зараз я про це розповім. Загалом пройшло 20 хвилин, куряче філе зварилось. Тепер подивимося на його волокна. Волокна цього філе ось тут такі жорсткі, тут більш м'якіші. Це означає, що в центрі м'ясо буде більш м'яке, а зверху буде суховате. Після того, як це філе охолоне, на жаль, воно буде сухе. Тому якщо ви хочете споживати соковите м'ясо, вам треба відразу, поки воно гаряче, нарізати і відразу з'їсти. Починати варити куряче філе в холодній воді, мабуть, є одним з найкращих способів приготування курячого філе. Тому що, якби ми взяли відразу філе і кинули його в киплячу воду, то ця кипляча вода відразу почала б руйнувати структуру м'яса, і воно було б 100% сухим навіть після варіння. Тому коли ми поклали м'ясо в холодну воду, воно потихеньку, крок за крочком, температура води підіймалася, і м'ясо вже починало готуватися. Такий відбувався процес. За допомогою цього невеличкого секрету нам вдалося зберегти соковитість хоча б на сьогодні. Для того, щоб приготувати м'ясо, і воно було соковитим навіть після того, як воно охолодиться, навіть після того, як ви його з'їли половину, а наступну половину будете їсти через день або через два, потрібно його перед цим замочити в соляному розчині. Але це вже більш такі важкі, більш прогресивні професіональні техніки. Якщо вам цікаво, як зробити, щоб все ж таки соковите філе лишалося через день, через два, я обов'язково вам розповім, але для цього треба, щоб ви написали в коментарях, чи цікаво вам це, чи не цікаво. А базово зараз, що вам треба робити? Просто взяти і з'їсти його, бо воно буде соковитим зараз, а пізніше вже, на жаль, ні. На сьогодні в мене все. З вами був Євген Клопотенко. Підписуйтесь, коментарі, дзвіночки, подобаєчки, все, яке люблю. І, як маю надію, любите ви. До зустрічі!